Росіяни поширюють фейк з так званим сином Сирського. Як заявили в Центрі протидії дезінформації при РНБУ, ролик є частиною масштабної ворожої ПСО. Операція спрямована проти командування наших Збройних сил. Іван Сирський, який став героєм російських фейків, не є сином головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Він син колишньої дружини генерала, а від її першого чоловіка. Івана Олександр Сирський не всиновлював, а з його матір'ю розлучився ще у 2009 році. Потім колишня дружина Олександра разом з дітьми та новим чоловіком переїхала до Австралії. З її родиною генерал-полковник Сирський ніяких стосунків не підтримує. І як не потрапити на гачок російської пропаганди, які інформаційні атаки Росія готуватиме найближчим часом? Про це буду говорити з радником керівника Офісу Президента Сергієм Левченком. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Давайте говорити, поки потяг не вирушив, є зв'язок. Що стосується провокації Росії, то зрозуміло, в чому буде полягати фокус. Це зневіра в українському суспільстві, це розкол між політично-військовим керівництвом, це підігрування сценарієм, що все пропало і Україна не має жодних шансів. І дуже гарно в цьому сенсі з'явилась публікація у газеті Washington Post, яка буквально днями опублікувала величезне розслідування. Вони отримали доступ до файлів, які продукувала адміністрація Путіна. Є в нього перший зам адміністрації на прізвище Кирієнка, колишній прем'єр, а зараз куратор окупованих територій. І цього Кирієнка був цілий медійний штаб, який займався тим, що продукував серію цілих провокацій в медійному просторі, щоб між українцями був розбрат, щоб посіяти свару між політичним військовим керівництвом, щоб вкинути фейк про начебто корупцію, яка досягнула небачених масштабів і так далі. І дуже вчасно це насправді публікація Washington Post з'явилася, вона вказує насправді, що багато тих інформаційних повідомлень, які зараз багато українських громадян спостерігає в соціальних мережах, в Телеграмі і так далі, це частково, щонайменше частково, спровоковано цим штабом медійних атак, які створив Сергій Кирієнко, заступник голови адміністрації Путіна. Які вони хотіли отримати? Яку ціль вони переслідували, користуючись конфліктом Зеленського, цією темою Зеленський проти Залужного? Ну, мета зрозуміла, це щоб спровокувати кризу довіри до української влади. А насправді достатньо чітко про це сказав сам Медведєв в своїй публікації, яку він зробив прямо на Новий рік. Він сказав, що мета – це усунення Зеленського від влади протягом 24-го року. В різний спосіб. Або фізична ліквідація, або бунт всередині країни, або криза військового політичного керівництва в стосунках і подальше перехоплення влади військовими і так далі. Тобто в цьому росіяни бувають, скажімо, цікаве в тому, що вони достатньо часто відверті. Вони кажуть, які в них цілі, тільки головне побачити ці цілі вчасно. Той самий Путін, коли в Мюнхені виступав на конференції з безпеки в 2007-2008 роках, він сказав чітко, що Україна як держава не існує і задекларував за великим рахунком ліквідацію української державності ще тоді. Просто його не чули, мало хто звернув увагу на те, що він тоді сказав. А він ж не приховував цих цілей ще тоді. Так само зараз Медведєв не приховує цілей, це усунення Зеленського від влади, їхня мега-мета на цей поточний рік. От бачите, це ваша професія, це ваша робота, ви можете аналізувати, співставляти і віддивлятися. А українці, вони не будуть цим аналізом займатися. Тому дайте якісь такі поради, які є маркери, щоб українці не потрапляли на цей гачок пропаганди і ПСО. Як відрізнити, де брехня, а де маніпуляція, а де правда? Власне, для цього і полягала концепція телемарафону, в якому зараз перебуваємо. Це джерело перевіреної, верифікованої інформації. Під час війни дуже багато ми бачимо саме цих інформаційно-психологічних спецоперацій, ПСО, які мають досягати цілей тієї саме військової операції, тільки в інший спосіб. Тобто в спосіб створення кризи, в стосунок всередині держави між політиками, військовими, кризи довіри до влади, кризи в стосунків із Заходом і так далі. І верифіковане джерело інформації має вказувати громадянам, власне кажучи, що є правдою в такий скрутний час. В час, коли держава перебуває в війні, і ця війна відбувається не тільки на полі бою в Авдіївці, коло Бахмута, в Мар'їнці, в Куп'янську і так далі. А також в інформаційному середовищі йде війна за українських громадян, за їхні точки зору, за їхнє майбутнє. І, відповідно, українці варто щонайменше критично ставитися до будь-якої інформації. Тобто робити
перевірку з кількох джерел. Якщо ви побачили інформацію, яка вас шокує, ну, варто подивитися, звідки ця інформація походить. Чи є це анонімний телеграм-канал, чи ви знаєте, чий це телеграм-канал. Тобто є всього телеграм-каналу там, якийсь сайт, який за цим стоїть, редакція, чи це просто хтось вам колись цей телеграм-канал порадив, і ви почали за ним слідкувати, за цим телеграм-каналом, і там просто ця інформація з'явилася, і ви тепер вірите їй, тому що воно гарно лягає в концепцію, знаєте, теорії змови, конспірології і так далі. І варто постійно бути критично налаштованим, розуміти, що в Україні цілями і мішенями є не тільки військовослужбовці на фронті, а також і самі громадяни, їхнє критичне мислення, їхні мізки, власне, цьому і полягають концепції інформаційних воєн. От ви згадували про Сирського, це не приховуючись, росіяни реалізовують тут ІПСО для того, щоб підірвати довіру до українського головкома з боку українських солдат, українських військовослужбовців, розказуючи нісенітниці про те, що його син в Австралії, з Росії, туди. Ну, по-перше, не син, а колишній пасинок, по-друге, він з цією родиною не має жодних стосунків, і по-третє, ну, зрештою, яке це має значення? Сирський – це давно вже доросла людина, яка відбулася, якому скоро 60 років. Тобто згадувати, ставити йому в докір поведінку колишніх родичів – це просто позбавлено будь-якого глузду. Так навіть Сталін, знаєте, не допускав, казавши, що діти за батьків не відповідають. І навпаки, батьків за дітей теж. Тут на згадку ще анекдот приходить. Пам'ятаєте, одеський, там, де так в нього ж не син, а донька. А це ви зараз підіть і всім розкажіть. Пане Сергію, користуючись, як ви сказали, ефіром марафону, і тому що тут перевірена інформація, тим більше від вас, на що найближчим часом будуть націлені російські ІПСО? Де нам треба бути обережними? Хто може стати об'єктом їхніх таких операцій? Ну, об'єктами будуть політичні керівники держави. Тобто це президент України, це глава офісу президента України, це його заступники, це люди, які очолюють силову вертикаль, правоохоронні органи, тому що посіяти всередині країни конфронтацію дуже часто можна за допомогою створення конфлікту між громадянами і силовиками, наприклад. Створення в Україні відчуття безпорадності або, наприклад, там антикорупційні органи, НАБУ і спеціалізована антикорупційна прокуратура, повністю незалежні органи, керівництво яких обрано на міжнародних конкурсах з участі міжнародних членів комісії. Вони розслідують злочинну діяльність, в тому числі, яка стосується людей, які зараз кажуть, вони допомагають армії. Але злочини, які були вчинені 8 років тому, їх же ніхто не скасовував, термін давності по тим злочинам не мінулись. Зараз отримані нові докази. По цим доказам відбувається пред'явлення підозр, потім обрання запобіжних заходів. А ці люди напряму закликають до протидії державній владі, ті, хто попадаються на радари правоохоронних органів, яким вручають підозри. Ті, які прали з високою долею вірогідності державні ресурси, зараз прикриваються патріотизмом. Ну, за патріотизм треба дякувати, але за ті злочини, які були вчинені, треба карати. Тобто це очевидно, інакше воно просто ми ніколи не побудуємо цивілізовані держави. Власне кажучи, тому об'єктом цих ІПСО, як ви кажете, можуть бути президент, офіс, правоохоронні органи, вертикаль органів правопорядку і, власне кажучи, військовослужбовці, військові керівники. Тому що мета полягає в тому, щоб український солдат не підкорявся наказам українських командирів, виходячи з того, що, мовляв, ми не знаємо, за що ми воюємо. Зараз дуже популярна теза – Україна не проголошувала війну, відповідно, ми не можемо нікого мобілізувати. Ми повна нісенітниця, але робиться з метою посіяти зневіру, в тому числі серед військовослужбовців Збройних сил України. Пане Сергію, я вам дякую за вашу розповідь, за те, що знайшли час, і легкої вам подорожі. Це був Сергій Лещенко, радник керівника Офісу Президента.